кожним днем у Святого Миколая стає все більше помічників. Здійснити мрії малечі із дитячого будинку воліють і активісти спільноти автомобілістів Drive Help Кремінь. Яким чином – побачите далі. Відтепер активісти спільноти автомобілістів Drive Help Кремінь не лише рятують водіїв на дорогах, а й ще збирають необхідні речі та продукти для малечі із дитячого будинку. Подарунки передадуть дітлахам в День Святого Миколая. Возникла ідея, що в кінці літа, в кінці августа ми зібралися на зустрічі, були розмови, що б цікавого зробити, яку акцію провести, може, якесь мероприятие. Остановились на дитячому домі, вспомнили, праздник буде, День Святого Миколая, чому б не посвятити цьому дню. Вирішили організувати таке мероприятие. За словами активістів, вони вже дізналися, яких речей та продуктів потребує дитячий будинок. В початку тижня ми зібралися, кілька чоловік, поїхали в дитячий будинок. Узнали, встретились с главврачом, узнали, что им самое необходимое нужно. Это там продукты питания, памперсы, подгузники, вернее, мыло, ну и тому подобное. Узнали, выложили это пост в интернете. Ну, ждем помощи каких-то людей, кому не безразличны дети. И от себя будем помогать. В День Святого Николая мы поедем в дом малютки, привезем им подарки. Как раз в это время у них будет утренник, передадим все необходимое. Збір подарунків Кирило та Володимир організовують через спільноту ВКонтакті Drive Help Кремінь. На сайті є вся необхідна інформація та номери телефонів, по яким можна зв'язатися з активістами. Ми просимо всіх перед тим, як, якщо буде бажання допомогти, перед тим, як щось покупати, зв'язатися з нами. Тому що може таке вийти, що велика маса людей купить одне і те ж по продуктам, допустимо. Да? Одного будуть в збитку, другого будуть мало. Хлопці переконані. Кременчуцькі водії та усі бажаючі обов'язково відгукнуться та підтримують їхню ідею – подарувати справжнє свято малечі в День Святого Миколая.